Привіт всім! З вами студія Любисток. І сьогодні ми будемо малювати дерево життя. Дерево життя – це символ минулого, теперішнього і майбутнього. Символ, який поєднує три світи – небо, землю та підземне царство. Дерево життя зображали різні народи світу. В Україні його можна побачити на вишивках, витинанках та розписах. Для того, щоб намалювати нашу листівку, я покажу декілька базових елементів котячим пензликом, за допомогою яких ми будемо малювати квіти. Криве зернятко. Всередині нього я додаю краплинки і виходить бутон. Такий бутон ми використовуватимемо для того, щоб намалювати три основні квітки. А також дрібні елементи. Ускладнюємо. Малюємо такий самий бутон. Над ним додаємо видовжені краплинки вже іншим кольором. І в нас виходить ось така квіточка. Доповнюємо ще краплинками третім кольором, які огинають центральний бутон, повторюючи його форму. Так само додаємо нижні видовжені краплинки, які теж мають огинати нижній бутон, повторюючи його форму. У нас виходить ще одна квіточка. Третя квіточка буде складатись із таких самих бутонів. Щоб було легше, можна намалювати її олівцем, а потім вже зверху промальовувати котячим пензликом. І так, починаємо нашу листівку. Для роботи нам знадобиться плотний папір, у мене кольоровий для пастелі, два пензлики, котячий і колонок, або нейлоновий, гуашеві або акрилові фарби, простий олівець, баночка для води та серветки. Ось такий ескіз олівцем я зробила. Починаємо малювати основні елементи нейлоновим пензликом. Перехідним мазком промальовую бутони квітів. Білим на кінчик синім кольором. Листочки я роблю білим кольором і на кінчик набираю зелений. Серединки листочків у мене персикового кольору і на кінчик пензлика я набираю кораловий. Малюю дрібніші листочки, а також нижню квіточку. Набираю на пензлик два кольори – білий і на кінчик фіолетовий. Тільця пташечок я також зафарбовую перехідним мазком, такого ж кольору, як і серединки листочків. Крила і хвостики пташок я також роблю перехідним мазком іншими кольорами. Зафарбовую серединки. Тепер основа в нас промальована і ми можемо починати наступний етап роботи. Котячим пензликом прописуємо всі елементи і малюємо ті квіти, які ми відпрацювали на початку.
Для квітів на котячий пензлик я набираю 3 кольори: фіолетовий, синій і на кінчик білий. Малюю перехідним мазком. Паралельно із квітами малюю дрібні елементи. Зазвичай дерево життя симетричне, тому на відео я показую, як промалювати тільки його половину. Зворотнім кінцем пензлика ставлю крапочки, прикрашаючи серединки квітів та ставлячи ягідки. Котячим пензликом прописую пташечок.
Ось і все. З вами була студія Любисток. Бажаю всім миру, удачі та натхнення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!